Добрий день. Ми дуже раді, що ви долучилися, навіть тому, що ми знаємо точно, що у вас зараз залікові іспити, тести і так далі. Тому дуже добре, що ви знайшли час. І насправді до нас сьогодні ще дуже багато будуть учасників долучатися. Деякі з них прямо зараз пишуть там тестування, яке в них зранку з'явилося. Ну що ж, так теж у нас буває. Я би хотіла розпочати саме з тієї діаграми, на якій ми з вами завершили ще 2 тижні тому заняття. І якщо ви пам'ятаєте, у нас був з вами кейс, і ми говорили про планування. Ми говорили про те, що є дуже багато цікавих інструментів і підходів щодо планування нашого проєкту, планування етапів проєкту. І ви пам'ятаєте, що ми розпочинали з вами, також говорили з вами про різні підходи до управління проєктами і говорили про такі поняття, як класичний, або він називається водоспад. Це зараз от ви працювали, я сподіваюся, що ті матеріали, які я вам також скидувала вночі, там щодо діаграми, побудови і так далі, що вони все-таки вам будуть корисні. І така діаграма, вона, звісно, є прикладом саме класичного підходу до управління проєктами і планування. І ми зараз з вами бачимо, саме таку діаграму, і я сподіваюся, що у вас також вийшло побудувати. Може, хтось дійсно спробував, бо я бачила, у вас багато хто дуже добре підготував саме планування, виокремив етапи, визначив терміни. Скажіть, будь ласка, от ви зараз точно бачите діаграму, це ту, яку я побудувала і вам кинула, але це якби в моїй такій інтерпретації, да? Короткій інтерпретації. Може, хтось також нам сьогодні зараз продемонструє свою діаграму, може ви там разом будували, чи може поодинці будували, але може хтось нам зараз продемонструє свою діаграму, покажуть також етапи, задачі, які ви виділили, да, і терміни. Ми з вами говорили, що кожна задача в класичному підході має визначатися термінами. І так дуже коротко вам скажу, бо сьогодні будемо порівнювати з іншим підходом, і визначення термінів, то тут це виглядає наступним чином. Або тут експертна оцінка з досвіду попереднього, да, що от нам з досвіду потрібно з вами для того, щоб виконати цю задачу, наприклад, 5-7 днів. Да? Або інший шлях, менеджер, керівник проєкту, проєктний менеджмент, він визначає, він збирає учасників або команду, і він запитує у членів команди, скільки тобі потрібно, наприклад, для того, щоб ти зробив такі задачі. І, в принципі, колегіально приймається рішення щодо кількості днів, годин або тижнів і так далі для виконання тієї чи іншої задачі. Це саме в класичному підході так прийнято. Скажіть, будь ласка, я знаю, що ви точно будували багато хто такі діаграмки. Може, у вас не все вийшло, і це теж нормально, і потім ми можемо індивідуально з вами попрацювати, я можу підсказати. Ви не дзвоните, ви, мабуть, ви, мабуть, немножко стісняєтесь, пишете. Вот, но дзвонити теж можна, без проблем. Чи є у когось, хто може продемонструвати свою діаграму? Так. Так, зараз можемо. Так, є. Супер, давайте ми подивимося. А хто, власне, першим буде? Давайте ви, Олександр, так? Так. Ну, зараз добре. Дуже добре. 15. Ні. Отлично, а у вас все есть. И вот смотрите, чтобы у вас оно немножко вот как бы по-другому выглядело, вам нужно, вот видите, у вас как раз сейчас прекрасно, нажмите, вот вы выделили сейчас верхнюю полосу от 15 мая по 23 июля. Да. Вот, и если вы нажмете правой кнопочкой на вот эту вот область, да, правой кнопочкой нажимаете. Ага. Сейчас оно немножко подтупливает. Ну да, потому что потом. Угу. Форматосе? Да. Правую кнопочку. Теперь формат оси. Есть. Да, супер. Отлично. Я тут сделала, знаете, одну вещь. Я зафиксировала конечную дату, и оно приобрело такой вид. Было немножко по-другому. Не страшно. Сейчас. Да, демонстрация приостановлена. Это, видимо, в связи с не очень хорошим интернетом. Угу. А что надо сделать? И не скажите, страшно. Вот смотрите, да. Мы сейчас проговорим, вы можете, в принципе, ну, посмотрим, как оно, если не получится, то можете останавливать. Смотрите, вы через формат оси зайдете
в параметры, и в параметрах установите начальную дату не 15 мая, а вот ближе там к чему у вас начинается. По-моему, у вас там было 20 мая. Вам 14 марта у нас должна быть начальная дата. Так, вижу, вот смотрите, вижу. А, и еще и обратный порядок нужно, Светочка. Ага, вот вижу, да, смотрите. Так, порядок тот. Смотрите, вот тут планирование, потом прототипирование, реализация, закрытие. Светочка, возьмите сейчас, нажмите на область, потому что я ничего не вижу. А. Я имею в виду, что нам нужно с вами вот ось, понимаете? Вот сейчас вы нажмите на ось саму, там где 15 мая, 23 августа, на ось. Да, на саму вот эту ось. Да, нажимайте на нее. Отлично. Так, и теперь перейдите в параметры оси. Вот они, параметры видны. Так, и... нажмите, пожалуйста, на вот этот ромбик. Угу. Не-не-не, левее. А, вот этот? Левее, ромбик левее, да. Извините. Ничего. Просто что оно ж подвисает, к сожалению. Так, заливка. А ну-ка теперь нажмите еще на вот эти вот там, где три у вас столбика. Сейчас смотрю. Так, отлично. Внизу видите обратный порядок значений? В самом внизу поставьте галочку. Да, вижу. Ну, что-то... А, тут, наверное, надо закрыть его, подтвердить и закрыть, тогда... Что я ничего не могу понять, как-то вот получается. Ну, это я не могу понять. Это июль, вот правильно, а здесь, да? С января по март нормально. Так, просто начать нужно поставить 10 марта. Отлично, а теперь вверх поднимайте, Светочка, ну пусть будет так, не страшно. Вверх. Отлично, и вот это, где у вас минимум, посмотрите, где минимум, вот это стирайте. И туда пишите, например, 10-е, потом такая вот слэш, 10, слэш. А, я поняла. Да, начальный, да, да. 03-е, да, и год, который вы указывали, если вы указывали в годах. Да, слэш 04-е, не 04-е, а 03-е, Света. Просто 4. 3. Ой, 03. 03. То есть... Вот, нажимаете Enter, и вот оно у вас должно поменяться. Это с точки зрения построения. Не поменялось? Поменялось. Да что-то изменилось. Поменялось, видите? Да. И оно немножко вам расширило. То есть мы чуть-чуть видим, ну вот, ближе, скажем так, ближе к тому, что нужно. Остальное мы с вами, если что, индивидуально тогда доработаем. Хорошо, спасибо большое. Так, отлично. Прекрасно. То есть у вас очень хорошо это сделано. Видно, что вы выделили очень много задач. Да, и видно, что... Скажите, есть у вас параллельные задачи? Тут несколько задач параллельные. Например, у нас вот задача изучать язык суахили, основы суахили, она согласуется с, сейчас я вам скажу, с чем, с какой-то закупкой. Надо посмотреть вот по таблице. Да, вот с закупкой... То есть есть параллельные задачи? Да, есть некоторые параллельные. Отлично, да. Есть последовательные, есть параллельные. Супер, отлично, Свет, спасибо большое. Кто-то, вы можете как раз останавливать демонстрацию. Скажите, пожалуйста, у кого-то еще есть диаграммка посмотреть, увидеть? Есть. Покажите, пожалуйста, нам. О, супер. Вот. И вот она пошла, сама диаграмма. Ну, у нас, получается, у нас немножко интервал между строчками пошире, и поэтому приходится... Отлично. Вот смотрите, вообще наглядно супер получилось. Вообще большие молодцы. Вот четко есть у вас, да, этапы прокладания на ведь маршруту и так далее. Скажите, пожалуйста, Влад, у вас есть, у вас есть параллельные задачи, вот, которые выполняются параллельно? Да, у нас, получается, идет, сейчас, чтобы проще было,
Вот відвідування клубу, у нас ага. в этот же промежуток попадает проложение маршрута и физическая подготовка и тренировки. Получается, то есть в момент, когда он вот этот клуб посещает, он делает непосредственно вот это вот, вот эти задания. Конечно, у нас не так обширно, как у ребят было расписано. Uh-huh. Вот, но вот мы вместили туда и физподготовку конкретно, uh-huh. которая, и тренировки, которые связаны с подъемом в гору, то есть вот эти вот все. Да-да-да. И, ну, и проложение маршрута. Мы посчитали, что с людьми, которые они будут заниматься вот в этом клубе, uh-huh. там люди более подготовленные должны быть к этому и должны уже этим были заниматься, и с ними будет проще проложить непосредственно маршрут в гору и вниз. Угу, отлично. Влад, а вот к вам или вот ко всем вопрос. Скажите, пожалуйста, если у нас с вами вот так по проекту получается, что некоторые виды задач осуществлять нужно параллельно. Вот как вы считаете, каким образом можно достичь вот этого параллельного выполнения задач? Если у нас с вами, например, команда, да, и, или, например, если мы говорим о параллельности задач для одного человека. То есть, с одной стороны, мы говорим о параллельности задач вот в команде, а с другой стороны мы говорим, если у нас параллельная задача выполняет один человек. Нас, вот как вы считаете, можно, как можно осуществить вот эту параллельность? За счет чего? Ну, за счет правильного, раз, как сказать правильно, за счет правильного расположения времени, то есть расчета времени для определенных задач. Мне кажется, так. Так, правильного времени. А еще скажите, пожалуйста, если мы говорим об одном человеке, может ли он в течение параллель, вот если мы говорим о параллельности задач, и мы говорим вот две какие-то важные задачи, которые требуют нашей полной концентрации, можно ли так планировать, что на одного человека ему поручать больше, чем одна-две задачи, которые требуют большого усилия и концентрации? Сможет ли он справиться или нет? Ну, тут зависит от задачи. Если задачи, в принципе, смешанные, например, поиск отеля и поиск авиабилетов, предположим, uh-huh. ну, это можно осилить. А uh-huh. если, скажем, там, не знаю, закупка оборудования и, ну, вот тот же самый поиск авиабилетов, это уже будет намного сложнее. Такое. То есть можно сгруппировать задачи. Угу. Отлично. То есть либо может быть, да, абсолютно верно. Если все зависит от задач, но если задачи сами по себе достаточно сложные, да, и требуют полной нашей концентрации, то первое, что нужно в проектах устранять в работе команды, это вот эту параллельность, да, если она существует, особенно если очень сложные задачи и они требуют нашей полной концентрации. То есть параллельность допускать можно, но тогда мы понимаем, что задачи не являются крайне сложными, правильно? У кого-то есть еще пример показать нам, может быть, кто-то еще строил? Очень хорошие диаграммы, молодцы. Нету, правильно, у нас было три. Правильно? Все показали? Ну, четвертая группа показала. Все показали, да, то есть все, кто действительно работал, супер, отлично, молодцы. А можно я еще, вот, Влад, можно вас еще попросить вывести вашу диаграмму, потому что вот как раз дальше мы немножко будем говорить еще о другом подходе и принципиальной разнице в этом подходе, и как раз мы будем смотреть на вашу диаграмму. Спасибо вам большое. Я вам очень благодарна за эту работу, и я думаю, что вы самый главный вынесли какой вывод с этого, вы посмотрели, да, на объем задач, который можно быть, да, и вы посмотрели, что очень важно для руководителя, для тот, кто руководит, особенно проектного менеджера, очень важно распределять правильно основной ресурс, а основным ресурсом, как вы понимаете, конечно же, является команда, которая работает над проектом, и мы с вами с команды начали, да, мы говорили о формировании команды, о разных этапах в формировании команды, и вот что очень важно для проектного менеджера, это действительно распределить наш ключевой ресурс, это людей. И дело в том, что в любом проекте всегда будет несколько категорий людей, и мне бы хотелось также еще выделить отдельную категорию, которая называется локомотивы. В любом проекте всегда есть локомотив проекта. Это не проектный менеджер. Менеджер отвечает за то, чтобы проект реализовывался в срок и в нужный бюджет, да, в выделенный бюджет, чтобы
чтобы мы, если выходили за рамки бюджета, то это было незначительно. Но у нас есть наши ресурсы, люди, которые являются ключевыми, когда мы выполняем какой-то проект, и они называются локомотивами. Так вот, вот таких вот локомотивов, таких ключевых людей очень важно правильно использовать и, конечно же, не перегружать, да, не озадачивать их параллельно несколькими задачами. Почему? Потому что сложными задачами. Вот классический подход, вы видите, он предполагает, что мы прежде всего отталкиваемся от наших задач. Задачи, как правило, у нас последовательные. Мы выполняем одну задачу, потом переключаемся на другую задачу, и так дальше мы переходим по ступенечкам. Вот он, отсюда у нас водопад, да, принцип называется водопада, и в принципе вы видите сейчас, что у нас действительно с вами на экране такой водопад. Но мы говорим о том, что в классическом подходе есть один недостаток. Вот он все-таки не учитывает людей как ресурс. И он не учитывает то, что иногда нужно разводить задачи, особенно если они запараллеливаются, там, где у нас работает, там, где у нас задействован вот этот ключевой ресурс. Что делать? ПДФ. Не создать, нет, мне нужно вот тот, который скрам. Ну, давайте это свернуть, я не понимаю, где. Вот он все. И вот как бы недостатком вот этого классического подхода, вот как раз пример, который мы с вами смотрим, заключается в том, что нам нужно очень правильно использовать как раз ресурс, вот этот главный ресурс, который мы называем локомотивом. То есть это люди, самые большие энтузиасты, которые тянут фактически весь проект, ну, являются для нас очень-очень ключевыми. Поэтому возник другой подход к управлению проектами, который называется метод критичного ланцюга. І цей метод виник якраз як реакція на якісь недоліки, да, в класичному методі. І оцей метод критичного ланцюга, він цікавий, що він вперше був ефективно застосований саме у інфраструктурному проєкті. Значить, при будівництві веж близнюків у Куала-Лампур, цікаво, що одну башту будувала компанія з Японії, а іншу будувала компанія Південної Кореї. І цікаво, що таке будівництво було завершено вчасно, що для інфраструктурних проєктів є рідкістю, і без збільшення бюджету, що є ще більшою рідкістю, тому що, як правило, ці інфраструктурні проєкти завершуються значним перевищенням бюджету. Ми з вами говорили, що тут у нас час і бюджет – це одні з найголовніших моментів. Якщо пам'ятаєте, трикутничок, да, ми з вами говорили. І тому з'явився отакий метод критичного ланцюга. В чому його сенс? Дивіться, ну, вважається, що такий метод критичного ланцюга, він дуже добре нам допомагає справитися з ситуаціями, як називаються, ситуація пана Мерфі. Є таке поняття пан Мерфі або ситуації, або складнощі пана Мерфі. Скажіть, будь ласка, чи чули ви коли-небудь такий закон Мерфі або якісь складні ситуації пана Мерфі колись чи ні? Ні. Не чули, да? Тобто про бутерброд. Ну, коли бутерброд завжди падає маслом вниз. Це один із законів Мерфі, так? Можливо, хтось чув, ні? Ну, та добре, в принципі, тут основний посил полягає в тому, що більш негативні наслідки.
Ну так, да, тобто закон Мерфі, він говорить нам про те, що ми завжди чекаємо якісь негативні моменти. Да? Тобто, наприклад, ми, якщо ми говоримо про управління проєктами, то тут те ж саме, коли ми щось реалізуємо, ми маємо з вами ну, точно очікувати, що ви зустрінетесь, як кажуть, з паном Мерфі. Ну, наприклад, це будуть якісь додаткові завдання, які виникають протягом участі будь-якої людини в проєкті. Або це якась хвороба, або ускладнення задачі, да? Або, можливо, якісь там зменшення бюджету, ну, наприклад, да? Або, наприклад, важкість отримання якоїсь додаткової інформації і так далі. Отже, саме от цей, ну і вважається, що от справитися з такими проблемами може нам допомогти от такий метод критичного ланцюга. А тепер дивіться, в чому його якби сутність, та, що тут відбувається. Ви всі будували оцей графік, і зараз ми його знов з вами бачимо. І однією з такою важкою задачею, дивіться, це було визначити тривалість. Коли ви визначилися з задачами, вам потрібно було визначити тривалість за кожною задачею. І як я вам казала, ви були всі експертами, і ви визначили таку тривалість. Отак от і в проєктах зустрічаються команда, і вони домовляються щодо тривалості. Все добре, все чудово. А тепер дивіться інший підхід, який сьогодні все частіше і частіше реалізується в проєктах. Вас всіх збирають, ви є відповідальним за якісь задачі, і вас запитують, добре, скільки тобі потрібно на оці задачі, оці. І ви визначаєте, що, наприклад, вам потрібно 3 дні, 4 дні, 7 днів, 10 днів і так далі. Ви всі визначились, а потім вам керівник в кінці каже, добре, якщо тобі потрібно 10 днів на це, то 50% часу ми зараз забираємо в тебе і відправляємо в резерв або в буфер на кінець реалізації проєкту. І дивіться, що відбувається, що якщо ви плануєте реально це завершити за 10 днів, а ви плануєте завершити за 10 днів і пам'ятаєте, що є такий ще один закон Парсонса, пам'ятаєте Парсона? Ми говорили про те, що робота заповнює увесь відведений на неї час, тобто от ви виділили 3-4 дні і в принципі будемо вважати за цим законом, що так роботу ви будете виконувати 3-4 дні. А менеджер ваш говорить, що ні, ми скорочуємо на 2 дні, тобто ви собі встановлюєте термін 2 дні, а 2 дні інші, 50% вашого часу, відправляють у кінець проєкту, як у вигляді буфера. Це називається буфер проєкту. І чому це роблять? Дивіться, коли ви визначаєте для себе, коли ви визначаєте для себе, наприклад, тривалість задачі 7 днів, то ви можете передбачати, що ви завершите, наприклад, там через 5 через 6 днів, і один день ви собі там десь якби відзначаєте як резерв. Але про нього не знає менеджер. І фактично проєктний менеджер, він не може керувати цим буфером. А якщо ми з вами говоримо про менеджера, який керує усім процесом, то якщо він, дивіться, забирає у кожного учасника проєкту половину 50% його тривалості, то це означає, що він тримає оцей буфер, саме менеджер тримає в руках свій буфер. Тобто він, і що виникає в процесі? Ну, звісно, ніхто не думає, що ви справитеся за 4 дні з цією задачею, якщо ви визначили 8 днів, наприклад. Ви розумієте, що виходить 4 дні, і ви не встигаєте в 4 дні, вам потрібно додатково. І тоді вам на допомогу надсилають ще одного учасника. Фактично цей учасник береться з буферу, у того буферу кількості днів, яким керує сам керівник. Тобто в методи критичного ланцюгу ми передаємо управління резервом або буфером саме керівнику такого проєкту. А вам, звісно, допомагає в цьому менеджер, і він, коли розуміє, що ви не встигаєте, ну, це зрозуміло, бо ви 8 днів визначили, а від вас очікують 4 дні, то він вам на допомогу надає оцей буфер, або у вигляді додаткової людини, яка виконує з вами задачу, або вам надають просто ще додатково, наприклад, 1-2 дні. І тоді вам парціонно видають оці ваші дні, які ви спочатку заклали собі. Тобто,
Дуже такий цікавий, якби, і я зараз вам продемонструю також, чим відрізняється класичний, наприклад, планування, знов-таки, задач, ви зараз побачите. І якщо ми говоримо про цей метод критичного ланцюгу. Не виключить демонстрацію. Давайте, да, тепер я буду демонструвати, зараз покажу. Спасибо вам большое, очень-очень було... Вот. Так, отлично. От дивіться, ми з вами бачимо, ну теж це теж дивіться, схоже в якійсь мірі на ваші діаграмки, які ви нам показували, але тут бачите, тут три проєкти одразу, раз, два, три. І один колір, це означає одна людина. Тобто бачите, іноді організації ведуть декілька паралельно проєктів, і люди і там приймають участь в проєктах. І от ви тут бачите, да, що йде паралельно три класичних проєкти. І ви бачите, що дуже багато, ну, є фактично багатозадачність, бачите, мультизадачність. Тобто, наприклад, дивіться, зелененький, а якщо він в нас є локомотивом, як ми з вами говорили, і є критичним ресурсом, то йому, насправді, буде дуже важко реалізовувати паралельно ці три проекти. Навіть з урахуванням того, що є буфер, якби, часу, да, яким розпоряджається проєктний менеджер. Якщо ми говоримо про критичний ланцюг, про інший підхід, то дивіться, наприклад, якщо ми визначили оцей сиреневенький, да? Якщо ми визначили, що він в нас є локомотивом і критичним ресурсом, то ми з вами саме орієнтуємося на те, на цю людину, і дивіться, ми під нього, бачите, влаштовуємо задачі, тобто під цю людину. Ми розводимо задачі у часі. Мілкі задачі не розводяться, але, дивіться, ключові задачі точно розводяться. От як, наприклад, бачите, зелений – це локомотив, червоний, дивіться, може бути локомотивом. Тобто, бачите, саме оцей метод критичного ланцюгу, він дозволяє нам наше планування робити, саме спираючись на наявність людей, на ресурсів і на їх завантаженість. Бо якщо ви от будували графік Ганта, класичний підхід, то ви бачили, що ви, в принципі, ресурс людини як такової взагалі не враховували. Ви просто вибудовували паралельність задач і не задумувались над тим, хто буде виконувати. То метод критичного ланцюгу, бачите, він дуже-дуже враховує такий момент. І ми все розпочинаємо, вибудовування послідовності задач саме з взагалі реалізації проєктів саме з урахуванням наших ресурсів, цінних ресурсів, локомотиву. Отже, ми з вами завершили щодо підходів, різних підходів до управління проєктами. Я думаю, що ви в своїй професійній діяльності будете стикатися все більше саме з вже новими підходами. Ми говорили, це гнучкими підходами. І от один з таких принципів ми сьогодні побачили з вами методів. Да? А ми ще з вами говорили про скрам. Якщо ви пам'ятаєте, ми говорили теж, це дуже розповсюджений підход, особливо підхід, особливо в IT-компаніях, там, де абсолютно нормально, коли одна і та сама задача виконується декілька разів, і ми на початку з вами не знаємо, який продукт ми хочемо отримати в кінці. І насправді ця ситуація дуже часто, і навіть самі замовники іноді до кінця не знають, який продукт вони хочуть отримати у кінці. Вони, в принципі, уявляють, що вони хочуть отримати, але не до кінця. Да? І насправді, якщо погано сформульована взагалі уява про те, що хоче в кінці замовником, він сам замовник може бути не дуже свідомий щодо того, що він хоче. І якщо ви в кінці видали продукт, то найчастіше це, якщо ви не комунікували, якщо ви не демонстрували оцей проміжний продукт свого проєкту, то в кінці може бути виявитися так, що скаже вам замовник, та взагалі мені таке не потрібно, воно мені не підходить, да, у фіналі. Тому саме важливо застосовувати гнучкі підходи і іноді бути готовим перероблювати одну задачу декілька разів. На цьому ми з вами з підходами завершили, ми з вами рухаємося далі. У нас зараз прерветься, ми знову з вами повернемося, тому що наступним етапом сьогодні, з яким ми поговоримо, це про ефект проєкту. І інфраструктурний проєкт, він, як і будь-які інші проєкти, він насправді може мати два ефекти. Це соціальний ефект і це фінансовий ефект.
Ми про соціальний ефект, якщо ви дозволите, я вам кину невеличке відео, щоб не забирати у вас сьогодні час, у вас буде свій власне гнучко, ви подивитеся відео, продивитесь. Основні моменти, да, які, на які я хочу, на якому, яких я б хотіла зупинитися, щодо соціального ефекту, це те, що... Звісно, взагалі всі інфраструктурні проєкти, вони перш за все орієнтовані на соціум і на соціальний, в тому числі, ну, а також і економічний ефект, але довгостроковий економічний ефект. Ми вже з вами говорили про те, що будування будь-чого, і аеропортів, і мостів, і доріг, все це сприяє мобільності, все це сприяє розвитку, все це... Так, ми продовжуємо. Отже, окрім значного соціального ефекту, і, як правило, всі інфраструктурні проекти, вони спрямовані на довгостроковий соціальний ефект, і на країна в будь-якому випадку має виграш, тому що вона має економічну динаміку швидшу, да, ділову активність пришвидшену, і саме через розвинену інфраструктуру. Але окрім того, що тут дуже великий соціальний ефект і економічний ефект для країни, для регіону, наприклад, або для міста, тут насправді є і економічний ефект. І сьогодні ми б хотіли б також вам продемонструвати, окрім соціального ефекту, я вам окремо, як я вже казала, скину в групу відео, я б хотіла вам також, ми б хотіли також з вами поговорити про, про, скажімо так, про економічний ефект для спонсорів або для тих, хто є, хто фінансує такі проєкти. І певний період часу говорили про те, що приватним інвесторам, тобто не державі, да, взагалі не вигідно вкладати в інфраструктурний розвиток, в інфраструктуру свої гроші. Тобто певний період часу говорилось про те, що ну, приватні підприємці взагалі не зацікавлені в цьому. А потім з'явилося все більше і більше цікавих звітностей, цікавих вже фактів про те, що насправді в інфраструктуру інвестувати навіть може бути вигідно і інвестору, да, і спонсору. Тобто ті, хто вкладають гроші. І ми вам хотіли б зараз продемонструвати також один з проєктів, невеличкі результати. Ну, це десь досить буде складно, тобто самі цей приклад ми вам також надамо. Ви будете мати можливість більш детально дослідити цей приклад. Але щоб ви побачили, що насправді економічно це також може бути вигідно. І отже, зараз ми вам розкажемо про приклад фінансування, ну, трошечки вам розкажемо про фінанси і про економічний ефект саме на прикладі аеропорту. Так. Отже, у нас є Excel-файл з цим проєктом, який ми, власне, виконували восени разом з групою. На жаль, зараз такої можливості немає, тому що розрахунків дуже багато і окремі розрахунки потребують додаткових консультацій. Звертаю вашу увагу. Чи, скажіть, будь ласка, чи видно вам екран? Хтось один? Демонстрацію екрану? Видно, правда? Видно. Так, видно. Так. Отже, я починаю буквально з першої закладки. Ви бачите, що дуже багато вкладок у нас тут, буквально аж 6 вкладок. Основна ідея цього проєкту полягала в тому, що студенти мали знайти відповідну тип судна, так, користуючись сайтом нашого аеропорту харківського. От, і відповідно віднайти всі рейси, які здійснюються з допомогою цього судна, віднайти власне кількість місць даного Боїнгу, і для кожного окремо нам була надана так, нам була надана така інформація, звідки брати власне кожен пункт даного завдання. От, і після цього була побудована ось така таблиця. От, коли відслідковані були рейси, спочаток і закінчення виконання рейсів, тому що ви розумієте прекрасно, що рейси можуть виконуватися не лише постійно, вони мають сезонний характер, власне, це також було відслідковано. Звичайно, було вказано, а це буде міжнародний рейс, чи це внутрішній рейс, яка його вантажопідйомність, тобто роботи, як ви бачите, було пророблено дуже багато.
Відповідно, також було пропрацьовано тарифікацію. Вартість подачі трапу, але, як правило, вона для всіх однакова, наприклад, автобус для пасажирів, відповідно, буксировка і так далі. Навіть ми пропрацьовували такий елемент, як просто коли літак йшов транзитом, тобто лише для того, щоб заправитись. Тобто навіть такі речі, як, наприклад, заправка літака, це також є послугами аеропорту, на чому він, власне, заробляє. Тобто люди при цьому не здійснюють висадку-посадку. От, якщо ви можете побачити, власне, далі я рухаюся, от у нас є кількість, власне, цих трапів, так, верніше, подач, так, кількість подачі трапів, автобусів для пасажирів, буксировок і так далі. Ну і відповідно, звичайно, такі стандартні процедури, як очистка санвузла, заправка системи водопостачання, прибирання салону, це також коштує певних грошей. От, і вантажоперевезення, що стосується вантажів безпосередньо самих пасажирів. Даний файл, він складається із витрат і доходів, що є самим цінним. От, власне, я зараз вам демонструю, яким чином виглядають витрати в проєкті. Ось ви бачите, в нас які величезні розрахунки, і найбільше ці розрахунки стосуються саме фонду оплати праці. Тобто ми пропрацювали. Звертаю вашу увагу, що стосується обладнання. Ми все ж таки вияснили, що аеропорт Харків, він не володіє власними літаками, як правило, заробляє на тому, що здійснюється висадка-посадка пасажирів, безпосередньо використовуючи об'єкт інфраструктури. От. І, відповідно, для цього повинен бути певний штат, ви його можете бачити, він досить такий великий. Відповідно, пропрацювали рівень заробітних плат. Інколи студенти шукали рівень заробітних плат, звичайно, в робота.ua там і так далі. Але ж ви розумієте, наскільки, ну, можливо, не так часто зустрічається саме потреба в генеральному менеджері аеропорта там і так далі. Ну, звичайно, інженери, авіа. Досить таке складне завдання для того, щоб знайти відповідну вакансію і, відповідно, тим більше знайти оплату. Тому тут уже є суб'єктивний фактор, так, відповідно до рівня відповідальності особи, ну і відповідно до її рівня кваліфікації. От. Враховували, звичайно, якщо ви можете побачити, кількість, тут, наприклад, бухгалтерів 2, служба, наприклад, нас взагалі працювала, ну якщо це служба, це однозначно повинно бути вже більше 2 людей. От, тобто я думаю, що заробітною платою тут зрозуміло. І, власне, ми прораховували, звертаю вашу увагу, це 2020 рік, 2022, і в нас це прорахування на 5 років. Так, от 5-й рік у нас, відповідно, ви бачите, так? Тобто особливої індексації не було здійснено, але для того, щоб зрозуміти хоча б загальний обсяг витрат, що стосується фонду оплати праці, всі ці розрахунки були здійснені саме на 5 років без врахування індексації або якогось там підняття заробітної плати. Це також потрібно потім враховувати. В реальних проєктах, звичайно, це також враховується. А також, що стосується інших операційних витрат, тут враховувалась вартість електроенергії, витрати на експлуатацію, обслуговування обладнання. Все це є відсоток від числа, і, як правило, у нас відсоток від числа береться головним – це рівень заробітної плати. Тобто основна база, на яку, власне, потім береться відсоток – це саме рівень заробітної плати. Ну, відповідно, також і зв'язок, банки, комунальні послуги, податки – це все стосується безпосередньо обслуговування інфраструктурного об'єкту. Якщо ми перейдемо до доходів, звертаю вашу увагу, тут у нас трішечки інша картина. Тобто тут у нас також є розрахунок, можливо, напевно, треба збільшити, так? Зараз збільшимо. Чи видно вам, чи не дуже видно? Файл ми потім надамо, ви будете детально. Так, можливо, просто вам зараз такий короткий екскурс про те, що ми, власне, робили. Тобто ви бачите, що розрахунків здійснено дуже багато. Як ви бачите, тут є формули, які взаємопов'язані, тобто це не просто здійснені розрахунки,
Це ще є розрахунки, які логічно ув'язані. До речі, невелика кількість видів у нас судна. Так, судна в нас небагато, не дуже велика кількість, але кількість рейсів звертає вашу увагу десь на протязі січня, так, лише 1 січня десь сягає 868. Ну, тобто десь це фактично, тобто да, фактично, це фактична власне кількість перельотів. Ну, в принципі, якщо ми будемо порівнювати з іншими міжнародними, то це, звісно, не так багато. Якщо ми візьмемо з вами Бориспіль, аеропорт, візьмемо навіть Жуляни, ви можете собі уявляти, що там буде кількість набагато більше. У нас, в принципі, взагалі авіакомпанії, ви бачили, на початку не так дуже багато, які готові обслуговувати працювати з Харківським аеропортом, да? Тобто найпопулярніші МАУ, Візеєр, інші компанії, тобто їх небагато. Якщо ви знаєте, уявляєте собі Бориспіль, то Бориспіль, він там, ну, там неймовірна кількість перельотів, і якщо ми навіть будемо порівнювати, то в нас все це більше лоукости з Харкова літають, то Бориспіль це більше орієнтація на дороговартісні компанії, і, звісно, там просто шалена кількість. Тобто тут ми тут приблизно рахували там 868 рейсів. Рік це десь 10 тисяч. Ну, так, да, так. То, звісно, в Борисполі це буде взагалі кількість неймовірна. Зараз ми будемо говорити ще про інвестиції в Харківський аеропорт. То буквально вчора таке посилання, що от там, значить, в Бориспіль планують інвестувати грошей там з Європейського фонду, значить, 1,3 мільярдів євро. Тобто іноді для того, щоб побудувати аеропорт, смугу і так далі, вистачає 300 мільйонів доларів. Це просто, щоб побудувати невеличкий аеропорт по типу там Харкова або Дніпро, в місті Дніпро. А тут, уявіть собі, тільки в Бориспіль, тільки для модернізації буде інвестовано 1,3 мільярді доларів. Ну, тобто дуже велика така сума. Так, отже, ну, тобто ви побачили, що рейсів, власне, не так уже й багато, відповідно, кількість пасажирів, знову ж таки, буде залежати від місткості суден, які в нас, відповідно, зупиняються, тобто здійснюють посадку, висадку-посадку пасажирів. Пасажирський трафік буде залежати від цього ж, звичайно. Ну, є ще таке поняття, як заповненість судна. Вона не обов'язково буде 100%, це ми брали десь в середньому 70-75%. От, в кожному випадку є, ну, якщо ви навіть тут побачите, 75%, ось, власне, той відсоток, який стосується заповнюваності. Ну і є цілий ряд параметрів кожного судна, починаючи від кількості крісел і закінчуючи його вантажем, відповідно, виліт, на що тут у нас, зустріч обслуговування, подання трапу, інколи потребує літак, наприклад, подання трапу, інколи не потребує, все залежить від того, наскільки, на яку полосу його приймають. Ну і те, що я говорила, постійні процедури, які потребують обов'язкового здійснення, це санвузли, буксировка, якщо це потрібно, прибирання і так далі. І за кожен вид даної діяльності обов'язково є тарифікація. І, відповідно, виходячи з цієї тарифікації, як ви бачите, було здійснено оцінення, так, оцінку, і, відповідно, було прораховано доходи. Звертаю вашу увагу, це у нас до 2025 року здійснені, але ж, знову ж таки, без урахування індексації. І те, що я говорила, зверніть, будь ласка, увагу, це також паливо, як середня заправка складає порядка 4 тонн на рейс, і, відповідно, вартість заправки саме пального, яке призначено для літаків. От, є вартість палива, є торгівельна надбавка, ну, в принципі, це все, що стосується таких от елементів. А тепер звертаю вашу увагу, що є у нас ще таблиця руху грошових коштів по місяцям. Ми вже пробуємо тут поєднати витрати, які були у нас в окремій вкладці, звертаю вашу увагу, прибуток, і вираховуємо, власне, чистий прибуток і амортизацію. Тобто чистий прибуток і амортизація – це ті складові, які будуть формувати грошові потоки, і нам ці грошові потоки потім будуть потрібні для здійснення ефективності проєкту, для оцінки ефективності проєкту. Адже саме ці дві складові, ну, власне, і сама сума інвестицій, першопочаткове, ну, звичайно, є ще інвестиції, які здійснюються щорічно, от вони віднімаються від цього грошового потоку, власне,
І залишається лише чистий грошовий потік, який дорівнює власне чистому прибутку та сумі амортизаційних відрахувань. Амортизація в даному аспекті стосується будівлі. Будівлі і, звичайно, тих карів і тих трапів, там, можливо, автобусів, які знаходяться на території і знаходяться у власності аеропорту, але не стосуються суден. Ми з вами вже проговорили, що суден немає на аеропорту Харків. Так, ну, власне, далі прорахунок у нас відбувається з допомогою співставлення інвестицій та чистого прибутку з амортизації. От, і ми виходимо на фінансові результати фінансової діяльності. Тобто зверніть увагу на цю цифру. Давайте я, напевно, її збільшу. Ось вона наша цифра. Так, якщо давайте 3 це у нас 517 мільйонів гривень. Це у нас щорічно. Це в нас щорічно, і це в нас от якби потік грошей. Потік грошей, який щорічно, за умови, що кількість рейсів не зміниться. Звичайно, якщо кількість рейсів буде, наприклад, знижуватися, в нашому випадку зараз форс-мажорні обставини, той чорний лебідь, Насима Талеба, який зараз стався, тобто ковід, от він, власне, приносить лише збитки підприємства, які пов'язані саме з інфраструктурними об'єктами. Ви маєте це розуміти. От, не завжди ми можемо це передбачити, але, власне, так, що ще, от, в принципі, можемо прибуток от поглянути. Отут у нас на місяць чистий прибуток. Якщо ми помножимо з вами на 12, для того, щоб все-таки зрозуміти, що відбувається там з прибутком. Прибуток ви побачили, так? Це доходи мінус витрати. Звісно, це все це дуже приблизно. Так? Так, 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 ага. Це ж у нас помісячно. Ага. А оце ми отримали... Так, раз, два, три. Щось не так багато, ні? 161. Ага. Угу. Тобто було 5, да? 161, 51 був, а стало 161. Тобто, насправді, ви побачили, що ми показали вам, яким чином формуються дійсно доходи будь-якого аеропорту. Ну, звісно, ми тут ще розуміємо з вами, що там є додаткові послуги. Це можуть бути різні розважальні місця, да, які платять оренду, знов-таки, аеропорту. Тобто, ну, ви розумієте, що в Харкові така кількість обмежена. Якщо ви поїдете, знов-таки, в той же аеропорт Жуляни, то ви побачите, що там таких забавок, ну, дуже багато. Там буде, я не знаю, скільки там, кафе, ну, багато кафе, там ви побачите, там будуть якісь кав'ярні, будуть, ну, звісно ж, там обмін валют, потім, що ви там в дорогу щось маєте собі прикупити, там, да, і так далі. Тобто, насправді, в нас може бути додаткова ще орендна плата. Ці, звісно, ці цифри дуже приблизні, але вони не настільки приблизні, щоб їх не взагалі їх не, ну, їм не вірити. Тобто все-таки вони мають раціональне зерно. І от якщо ми з вами побачили зараз, дивіться, от ми говоримо про те, що за нашими рахунками прибуток, тобто це дохід мінус витрати, які ми приблизно знов прорахували, да? То в нас вийшло, дивіться, за рік 161 мільйон гривень. Насправді, якщо ми з вами подумаємо, чи багато це чи ні, насправді це не дуже багато. Навіть якщо не враховувати оцей кризову ситуацію, 161 мільйон гривень – це не дуже великий прибуток, але він знов-таки приблизний. Тобто, насправді, тут ми не враховували, що можливо оренду і так далі, і це може бути, там, наприклад, до 200 мільйонів. Це невеличкий, це означає, що це невеликий аеропорт. Тобто, 200 мільйонів гривень прибуток на рік – це справді невеликий аеропорт. Але ви розумієте, що в нас це пов'язано з тим, що зараз у нас зона, яка є, ну, якщо ви запитаєте, а у вас буде можливість, до речі, запитати, я в кінці скажу, у нас буде з вами лекція з шведським професором, і якщо у вас, ви запитаєте у нього, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до України, чи безпечно сюди літати, він вам скаже ні-ні-ні. Ні, і я, це дуже смішна історія. Він мав до нас приїхати, і коли я кожен раз його питала, ну що там, ну як там, то він мені завжди казав, та ти що, у нас на всіх телеканалах Харків – це червона точка, туди не можна нам їхати, бо там війна. І коли ти починав пояснювати, що насправді безпечно, то тобі ніхто не вірить, нічого не безпечно.
От, і, тобто, з точки зору... Так, будь ласка. Переривайте і запитайте. Просто не хотів перебивати. Негарно. А, власне, дивіться, ви зараз сказали, що Харківський аеропорт приніс за 2019 рік, правильно, 200 мільйонів гривень всього-навсього, так? Це приблизно, так, до 200 мільйонів. Так. А, приблизно, так? Добре, просто якраз, скажімо так, як швидко ростуть оці кошти кожного року? Тому що минулого року, здається, пасажиропотік аеропорту був близько 5 мільйонів чоловік, щось по типу такого, я чув інформацію. Тобто, скажімо так, аеропорт мало отримує від кількості цих пасажирів. Чи в чому проблема такої низької, власне, заробітної можливості? Ага, от дивіться, оце ж пропускна здатність, да? Про те, що ми говоримо зараз. Проблеми нашого зараз Харківського аеропорту тільки в тому, що зараз Харків віднесено до небезпечної зони. І вся ділова активність знизилась. Ми залишились тільки на туризмі і на перельотах, які потрібні харків'янам. Тобто ми зараз тільки, наш аеропорт працює тільки на місцевому населенні, який відлітає дуже популярними рейсами. Ви можете зайти і побачити, і в нас там є аналіз, то теж ми робили. Це Польща. Ви розумієте, чому? Це Німеччина, причому не німці до нас їздять, це Дортмунд, до речі, а саме ми до Німеччини їдемо. Були зняті рейси прямі Італія, були зняті рейси прямі Франція, Париж, тому що вони не були були зняті рейси навіть до ковіду Іспанія. Чому? Тому що не набирається потрібна кількість перельотів. У нас є напрям, який функціонує, Грузія, але дуже дорогі білети для абсолютно для всіх. Хочу пояснити трошечки. Дивіться, ми просто розрахунки робили із розрахунку 1.5 мільйона пасажиропотік. Власне, ми це навіть і показуємо безпосередньо. Тому що, звідси і йде лише 200 мільйонів. Так. Тобто... і тут ще може таке, от якщо вони декларують, що вони перевезли 5 мільйонів, дуже складно, тому що тоді ми ж брали тоді їх фактичні, сайт, можливо, так. Неповний. Є якісь чорна, да, тобто... чорна якась бухгалтерія, можливо, так, яка не враховує деякі речі, які дійсно видні, вони прозорі. Ви, звичайно, можете зайти на сайт і побачити, скільки рейсів було здійснено в тому або іншому напрямку, скільки було прийнято, і відповідно це все можна прорахувати. Це досить швидко робиться. Ми це зробили буквально за одну пару, навіть дві пари. Тобто студенти самостійно, працюючи по групам, вони це все опрацювали і відповідно вийшли на такі цифри. Так, тому ми виходили тільки з офіційних даних, які в них на сайті. А от ви дуже цікаво бачите, говорите, що потік дещо більший. Це добре, це означає, що все-таки є надія, що ми не 160 мільйонів, а як казали, все-таки більше мають. Але знов-таки я хочу сказати, все одно, навіть якщо ми з вами врахуємо дохід не 160, а, наприклад, вдвічі більше, 320 мільйонів гривень, наприклад, на місяць, це все одно не дуже велика цифра, сума. І чому? Я ще раз хочу вас зауважити. В Харківському аеропорті працюють компанії, як правило, з ними працюють компанії лоукости. Я думаю, що Світлана Іванівна зі мною погодиться, що і тарифи будуть трошки відрізнятися. Тобто, якщо, наприклад, це Turkish Airlines, вони не є лоукостом, я думаю, що до них будуть трошки інші тарифи в обслуговуванні. Наприклад, там та ж, може, не заправка, а от то, що там буксировка, там подача трафік, подача там автобусів, звичайно, промивка, тобто всі ці роботи. Або Візер, наприклад, да, який бере за білет, тобто якщо ви будете зараз користуватися компанією Візер, що після ковіду взагалі спрогнозувати дуже важко, але якщо зараз, от до ковіда, то білети ж, вибачте, були 300-400 гривень, білети Візер перельотів, а також ще компанія, дуже швидко хотіла сказати, Ryanair, вони дозволяли злітати практично в будь-яку європейську країну за 300-400 гривень,
гривень, якщо ви берете білети за півроку, а Укрзалізниця, ви знаєте, починається від 600 гривень, ну, наприклад, по Україні. Ось чому тут можуть бути проблеми. Тобто Харків має залучати компанії більш цікаві, да, більш дороговартісні, скажімо так. Але і білети тоді будуть коштувати. Купівельна спроможність громадян не завжди дозволяє це здійснювати. Отже, цей файл ви отримаєте, і ми також готові вас консультувати. Тобто, якщо ви теж вам буде цікаво побачити, проаналізувати цей кейс, да, нашим місцевим харківським аеропортом, це ви також маєте, будете мати можливість. А ми з вами трошечки підемо далі, і з вами хочемо далі з фінансами трошки розібратися. Ми цього не робили з попередньою групою, тому що ми чомусь вважали, що це буде складно. Але сьогодні ми так сподіваємось, що ви справитесь, що для вас це буде нескладно точно зробити. Тому зараз ми пропонуємо вам трошки погратися з фінансами, і ми вам розкажемо трошки про фінансову цю частину. Якщо ми маємо з вами суму прибутку річного, якщо ми з вами маємо суму амортизації, я буквально два слова скажу про амортизацію, і ми з вами далі будемо рухатися. І дивіться, у вас є файл в Телеграмі, подивіться, будь ласка, вордовський, я вам кинула файл, який зараз вам буде потрібен. Ми зараз його продемонструємо на екрані, щоб ви бачили його. Він буде вам корисний для того, щоб зараз порахувати ефект. От ми з вами чи говоримо. Видно? Скажіть, будь ласка, чи видно вам новий? Тільки не тут. Ні? Файл. А який? Подождіть. Тоді ми з сайту говорю, спочити, так і шкільно. Так, реконструкція. У вас в Телеграмі є у всіх вордовський файл. Ви, будь ласка, його... Ні. Подожди, я чого плюс один. Реконструкція, це живі. Ага, не то такі нова, наверное. Подожди, що ж. Немає різниці. Ми тут поміняти можемо зараз, правильно? Ну, так. Угу. Конечно, что там не те что-то цифры. Там не страшно. Все можно изменить. Так, значить, у вас є вордівський файл, і зараз ми з вами трошечки попрацюємо і навчимося от визначати оцей економічний ефект. Досить нескладно, але якби потребуватиме зараз деяких розрахунків. Тому якщо у вас є можливість, або там калькулятор десь приготуйте, або там Excel, якщо ви вмієте працювати в Excel дуже добре, от, або може просто вам буде зручно ручка і там олівець і папір, де ви зможете зробити деякі розрахунки. І отут трошечки, я вибачаюсь, тут трошки не ті цифри, бо нам потрібно трошки змінити. Отже, дивіться, ми з вами розпочинаємо з інвестицій, тобто ж перше, що ми маємо з вами визначити, це саме загальні інвестиції. У нас є декілька моментів щодо інвестування в аеропорт. На офіційному навіть сайті аеропорту висить інформація щодо інвестицій. Насправді, ми можемо довіряти цим даним, і в принципі, якщо ми говоримо про інфраструктурний отакий розвиток і інвестиції в інфраструктуру, то завжди держава є учасником. І, в принципі, аеропорт залишається за державою, у державній власності, бо це є стратегічним об'єктом. То завжди будь-які інвестиційні активності ми можемо з вами знайти на офіційному сайті, завжди буде постанова міністерства, в якій буде показано кошторис, тобто скільки грошей і в що буде вкладено. Тобто суми ви завжди можете знайти, але ці будуть суми тільки державні. Ви можете побачити тільки державні інвестиції долара. А от державний бюджет, ви бачите, 91,3 мільйони. Нам треба все це скласти, 107 плюс 91,3, і умножити на курс взяли 26,9. Так, і якщо ми візьмемо ту суму, то у нас вийде сума, отут нам треба написати. Зараз її напишемо, так? Ага. У нас 5,339. А я вибачаюсь, а власне такі подібні, скажімо так, асигнації, вони ніяк не публікуються там на Прозоро або на таких ресурсах, ніяк? А це ж було до Прозоро, це ж був 2012 рік. А, все, ой, я трішки випав, вибачаюсь. Ні, все нормально, це добре, що ви задаєте питання. Зараз так, це ж вже тендери і це вже публічно все. Мільйони, угу. Це мільйони, так? Якщо мільярди, то це, напевно, сума тут, правильно? Давайте ми з вами так. Бо давайте напишемо тут мільярди.
Там вже ж були мільйони, правильно? І це у нас мільйони. Так, 4. Угу. Умножуємо 26,9, да? Угу. Угу. Карточки. Да, ну ми вирішили, що це буде 5 мільярдів. 34 мільярди гривень. Якщо ми, наприклад, переводимо мільйони в мільярди, так? Ми не будемо там решту там достатньо, лише десь 0,2. Угу. Супер. Тобто в нас виходить інвестиція початкова 5,34 мільярди гривень. Добре. І якщо ми з вами повернемося до наших розрахунків, то нам з вами треба, це в нас екселівський файл, якщо ви пам'ятаєте. Що треба це демонструвати? Ну так, оце екселівський, де в нас були. Так, оце видно, нас, зараз так? Видно, так, це він. Угу. Так, ага, от воно, смотрю, да, дійсно раз. Да. О, 5,34, все чудесно. Ну, тут теж ж. Да, ну, ви можете відразу побачити підтвердження. Так, і ось, і наприклад, будемо вважати, ми теж, тут у нас, ви бачите, 517 мільйонів був грошовий потік, та, в рік. Але, дивіться, ми трошечки інші вам пропонуємо суми, розрахунку на те, що все-таки в нас, я вам вже говорила, та, що ми все-таки враховуємо потік, оцей пасажиропотік, ми теж брали, що в два рази більше, і от ви навіть підтвердили, та, що вони публікують, що в них був 5 мільйонів пасажиропотік. Це цікаво. Ну, от ми так, хоч порахували там півтори, да, по-моєму, мільйонів, ми думали, що все-таки там це не все, ні всі дані вони викладають, і отже врахували, що це в два рази більше. Тому у вас зараз є вьордівський документ, який нам показує грошовий потік, от уявіть собі, там і прибуток, і оця амортизація, і от ми передбачаємо, що це десь 1 мільярд. Хоча, якщо в них більше пасажиропотік, то це означає, що такий притік в них ще більший, тобто не 1 мільярд, а навіть більше. Дивіться, от в оці грошовий потік, ми зараз бачимо з вами, наприклад, в перший рік ми вважаємо, що це плюс мільярд, от уявімо собі, що ми перше, ми вложили в вклали 5,34 мільярди гривень, отже, вклали, да, в реконструкцію аеропорту, далі він починає працювати. Отже, перший, наприклад, рік це в нас плюс 1 мільярд грошовий потік, потім другий рік плюс 1,1 мільярд гривень, потім плюс 1, ну, якби, в принципі, ми беремо тут якби однакову кількість. Хоча насправді аеропорт має що робити? Збільшувати пасажиропотік. Тобто тут має бути все-таки збільшення. Але якщо навіть ми на такому рівні залишимо цифри, і тут ми передбачаємо приблизний пасажиропотік десь в 3 мільйони людини, а ви кажете, що навіть вони публікують 5 мільйонів. Тобто це означає, що ще більше. Але окрім прибутку, дивіться, тут ще закладений, як я вам вже говорила, амортизація. Я декілька слів буквально скажу для того, щоб ви розуміли сутність самої амортизації. Що це таке? Дивіться, амортизація, це означає, от уявіть собі, що ви придбали собі, ну, який-небудь основний засіб, так називаємо. Ну, наприклад, або машину, або квартиру. Це буде основний засіб. Машина в нас це те, що, наприклад, те ж саме відбувається в аеропорту. Там є кари, а є будівля, так? Це, наприклад, квартира. Це є основний засіб, який підлягає амортизації. Що це означає? Ви вклали гроші, а потім ваша мета здійснювати діяльність і потихеньку повернути собі ці капітально інвестовані гроші. Ваша мета – повернути їх. І от для цього існує отака амортизація, механізм амортизації. Ви берете, наприклад, ви вклали 200 тисяч в якусь там кар, наприклад, або в ремонт квартири, 200 тисяч. Ви хочете повернути ці гроші. От з точки зору функціонування фірми, організації, оця амортизація. І що ми маємо зробити? Ми беремо 200 тисяч і ми передбачаємо, що будемо експлуатувати, наприклад, 10 років. Ми беремо ці 200 тисяч, розділяємо на 10 років, отримаємо з вами 20 тисяч, потім ми ці 20 тисяч ділимо на 12 місяців. Зараз я розділю. Отримаємо з вами 1666 гривень. І оці 1666 гривень, що коли ми, що ми з вами вклали колись, та, ми будемо включати в собівартість нашої послуги. Тобто ми надаємо якісь послуги. І, і це означає, що оці 1667 гривень ми маємо включити в ціну. Для того, щоб наш споживач нам
заплатив вартість, да, послуги продукту, сплатив. Угу. Так, пишемо, що тут у нас... Ух ти, супер, а можна зачитати для всіх? Так, вже перевірили інформацію. Статистика, про яку я говорив, 5 мільйонів, це за останні 5 років, а не за 2019 рік. 1,3 мільйони пасажирів – це рекорд для Харківського аеропорту, а в статті, на яку я спирався, було записано, що разом з тим показником за 2014-2019 було 5 мільйонів. Ну, супер, дякуємо. Супер, ну дуже добре, бачите, яке доповнення. Ми зовсім, власне, тоді ще помилилися, так? Ну, так, тобто... Враховували лише, знову ж таки, інформацію, яка була на сайті. І ми, коли ми знов таки рахували 1,5 це мільйонів, це було, це був, наскільки я пам'ятаю, оптимістичний прогноз. Тобто ми трошки так оптимістично заглядали це наперед. Це не максимальна точка, яка може бути однозначно. Будемо вважати, що після ковіду все-таки вони зможуть підвищити свій показник. Вам дуже дякуємо за таке дослідження. Менше хвилинки залишилося ще, можливо. Так, і от дивіться, ми зараз переходимо до невеличких розрахунків, як я вже казала. Тобто амортизацію ми закладаємо у ціну послуги для того, щоб споживач заплатив, і з того, що він заплатив, ми собі повернули оці інвестовані кошти. Оце такий принцип амортизації. Він працює для будь-якої і в будь-якій організації. Тобто, коли ви вкладаєте в щось гроші, ви маєте пам'ятати завжди, що ви, як інвестор, наприклад, ви маєте можливість повернути ці гроші через амортизаційний фонд. Але зараз Світлана Іванівна вам розкаже про те, що вартість грошей не є однаковою, і що сьогодні 100 гривень – це трошечки інші 100 гривень, які вам повернуть, наприклад, через 5 років. І саме тому існує таке поняття, як оці грошові потоки, бачите, ми тут по мільйону, мільярду, вибачте, позакладали. Це потік, ми очікуємо гроші, да, які нам принесуть пасажири наші. От, і, але крім цього, ви бачите, ми маємо здійснити процедуру дисконтування таких грошових потоків. Бо ми ж говоримо... Продовжуємо і з приводу саме процесу дисконтування. Що це за процес? Це процес, перш за все, знецінення грошей. От. І, власне, це не інфляція, це означає, що, наприклад, гривня, яка вкладена сьогодні, буде коштувати через рік значно дешевше. І в цьому бере участь саме процес дисконтування. Тобто, наскільки ризиково, рівень ризиковості, так, певний. От. Власне, яким чином це можна розрахувати? Коефіцієнт дисконтування, він має виражатися у, власне, у коефіцієнтах, не у відсотках. Досить часто ми стикаємось з таким поняттям, як ставка дисконтування, і тоді це відсотки. Для того, щоб перевести ставку дисконтування у коефіцієнт, ми користуємося формулою, яка виглядає наступним чином. Одиниця поділена в дужечках 1 плюс r в степені n. Що це означає? Ступінь n означає період року, коли були здійснені інвестиції. Тобто, відповідно, кожного разу, якщо, наприклад, це нульовий рік, тобто рік початку проєкту, відповідно, в степені 0, це і буде одиниця. Власне, тоді коефіцієнт дисконтування не буде абсолютно змінюватися. І ви можете одразу там, де 0, поставити коефіцієнт 1 зразу собі. От, тобто одразу ми тут ставимо 1. Так? Якщо, наприклад, це наступний рік, то це процедура буде виглядати наступним чином. Я просто пропишу її, а ви потім, власне, можете розрахувати. Тобто, яким чином це буде виглядати зараз? Хвилиночку, треба зрозуміти, як тут слеш. Так, через... З другої сторони. Не хоче, і все. А якщо просто? Зробила так. Щось нас не хоче працювати слеш. Ну, то добре, поділити. Давайте ми зараз тут одразу поставимо дужечки. Один плюс... Так, ну, відповідно. Така складна процедура. Написати. Тобто тут у нас знак ділення, зараз ми спробуємо, ну, хоча б, наприклад, навпаки. Бо так. Будете розуміти, що це ділення. Так, отже, для того, щоб поділити, і, власне, тут повинна бути ще у нас ступінь, тобто 1 плюс 0,2. І в степені n. Степінь n – це в нас одиниця. Відповідно, ступінь n – одиниця. Тоді ми беремо просто 1 плюс 0,2 складаємо. І в нас буде що? Власне, вираз. Одиниця поділена на 1,2. І цей вираз буде дорівнювати 0,833, якщо я не помиляюсь. Я думаю, що не потрібно, цього достатньо буде. Ми зараз поки ще напишемо з вами. Так, відповідно, цей результат буде 0.
833. Досить часто округлення здійснюється саме до тисячних, а інколи, власне, коли ми використовуємо табличний варіант, там навіть 4 цифри, тобто до 10 тисяч. Отже, не буде складно, наприклад, розрахувати для другого року, але для цього нам потрібно здійснити слідуючі маніпуляції. Нам потрібно 1 і 2 піднести до квадрату, тобто число помножити саме на себе, власне, і тоді наш результат буде наступним чином виглядати. 1 і 2 на 1 і 2, тобто ми вже одиницю ділимо на 1,44. От, і відповідно 1 поділити на 1,44, результатом буде 0,694. Та ж сама ситуація буде і за третій рік. Коли ми беремо, власне, 1 і 2, множимо на 1 і 2, множимо на 1 і 2, тому що це тричі, так? Тому що це ми підносимо в куб, так? От. У нас є 1,728, і потім одиницю ми ділимо на 1,728, і в нас виходить результат 0,579, якщо округлити 0,579. В четвертому році та ж сама процедура, коли ми 1 і 2 вже множимо на себе 4 рази, так, 1 і 2, відповідно на 1 і 2. Знову ж таки, це якщо ми не будемо користуватися таблицею, просто пояснювати процедуру здійснення процесу взагалі розрахунку цього дисконтного множника. 2,0736. Так, одиниця поділена на 2,0736, це буде 0,482. І останній у нас розрахуночок, це коли ми 1 і 2 множимо на себе аж 5 разів, а потім ділимо на цю цифру, власне, одиницю. 2,488, можливо, у мене там буде не зовсім правильно заокруглення. Так, одиниця на 2,488, і це буде 0,402. 0,402, можливо, там плюс-мінус за рахунок заокруглення будуть інші цифри. Ось таким чином, ви подивіться, будь ласка, на п'ятий рік наша сума буквально зменшується на 60%. В другому році вона зменшується, власне, на 17%, так? Тобто поступово йде зменшення на 17, наприклад, там на 20 з чимось, там, ну, відповідно, там на 40 з чимось. Тобто ви вже бачите саму процедуру дисконтування, яким чином це буде відбуватися. І для того, щоб прорахувати вже дисконтований, власне, грошовий потік, нам потрібно, власне, сам грошовий потік, який у нас є, а він у нас є, власне, як вихідні дані, помножити на той дисконтний коефіцієнт дисконтування, який ми, власне, з вами прорахували. Якщо, наприклад, ви встановлюєте зовсім іншу ставку дисконтування, не 20%, відповідно, ви потім перетворюєте її на коефіцієнт і здійснюєте ті ж самі процедури. І яким чином ми з вами взагалі, в принципі, пояснюємо оцей коефіцієнт дисконтування, да, от 20% ми з вами тут взяли. Тобто ми формулу вже, ви бачите, 1 розділити на 1 плюс 0,2, і, цей, і ми маємо з вами коефіцієнт. Тобто чому саме, наприклад, 20, а не 25 або 15? Ну, насправді, якщо ми з вами беремо проєкти, які реалізуються в Європі, наприклад, да, це означає, що ризик інвестування не дуже великі, і така ставка може бути не 0,2 або 20%, як ми з вами тут бачимо, а така ставка може бути, наприклад, 3%, 4%, 5%. Тобто це означає, що рівень ризиків не дуже великий. Тобто ризикованість вкладання грошей в проєкти невисокі. Тому ставочка буде набагато менша. В українському бізнес-середовищі вважаються досить високі ризики ведення бізнесу і вкладання в проєкти, і тому така ставка завжди дуже висока. Вона може бути 18, 20, 23%. Тобто це така експертна середня ставка щодо реалізації проєктів. Тому ми з вами і беремо наступне. Я тут хочу додати, що обов'язково потрібно порівнювати, власне, цю ставку дисконту із пасивним доходом, наприклад, який ви можете отримати завдяки вкладенню коштів в банк. Так, якщо ви бачите, що вам пропонують дисконтовану ставку по проєкту, і вона є нижчою, ніж ставка, яка є по депозитам,
ну, відповідній валюті, то, власне, і недоцільно взагалі вкладати кошти в даний проєкт. А взагалі у нас на Україні вважається нормативною ставкою для будь-яких проєктів, ну, мається на увазі не інфраструктурних в цілому, так, які мають саме фінансові прибутки принести, оце 15%. Угу. Тобто, якщо все, що вище 15%, це вже вважається доцільним, власне, для вкладання коштів. І от дивіться, ми з вами маємо тепер наші грошові потоки, які ми очікуємо отримувати, да, саме завдяки нашим пасажирам, які будуть приносити нам прибуток. Ми його дисконтуємо, бачите, зменшуємо, множимо на цей коефіцієнт дисконтування, зменшення. І якщо ми з вами порахуємо, то ви можете побачити, да, от дивіться, ми з вами мільярд гривень множимо на 833 мільйонів, да? Пробачте. Так, пишемо 833 мільйони отут у нас. Так. Отут ми маємо 833 мільйони. Це три просто на лимон, так? Угу. Я думаю, що там далі в нашій 194, а ні, там 1,1, там вже буде інша цифра. 763,4 мільйони. 763,4 мільйони. 763,4 мільйони. Так. Тут вже ми маємо справу з гривнями, правильно? Да. Це ж у нас вісті. Тепер 636,9. 636,9. мільйонів, знов таки гривень, тепер у нас помножити на 0,482, 532 мільйони, 532, так, і остання, Ну так, був 1 мільярд, а став 442. Отже, от таке, да, що ми отримали? Так, отже, що ми отримали? Ми отримали, що кожного року у нас вже процес дисконтування з року в рік, що зменшує нашу суму, яку ми запланували, власне, на майбутнє, так, на наступні 5 років. І далі нам потрібно здійснювати дисконтований грошовий потік накопиченим підсумком. Тобто в першому випадку накопичений підсумок у нас буде складати... Мінус 5, оцей нульовий рік, мінус. Так, ми повинні врахувати наші 5 мільярдів, так, але давайте, якщо в нас тут мільйони, а там мільярди, власне, потрібно, напевно, повернутися до нашої першопочаткової цифри, це вона дорівнює 5... 3,3,3,9, якщо не помиляюся, так? Мільйони. Ну, треба, напевно, можливо, зменшити чи розширити. Зараз подивимося, що буде. Ну, супер, взагалі. А, вона поїхала далі. Отлично, пусть буде, ми будемо розставити. Так. І далі. З мінусом. А далі, коли ми вже починаємо отримувати доходи, власне, в нас зменшується сума... на суму доходів. Тобто цифра з мінусом, мінус 5,339 плюс 833. Тобто ми поступово починаємо повертати інвестиції, які вклали перший рік. І ви бачите, ще раз, от, погляньте на оці дані, да, з точки зору фінансової грамотності, ви бачите, що ми з вами вже кожного року, ми не просто з вами взяли, додали мільярд, і потім плюс 1,1 мільярд, плюс 1,1 мільярд, плюс 1,1 мільярд і отримали якусь суму. Ні, ви бачите, що ми з вами абсолютно точно їх враховуємо у цей час, да, і враховуємо час, який обезцінює якби наші притоки, да, грошові. І тепер ми з вами бачите, що мінус 5,339 мільйонів – це в нас саме наша інвестиція, яку ми тепер повертаємо. Ми хочемо побачити, коли ми повернемо свої гроші з точки зору отаких доходів. І 63. Тобто, зверніть, будь ласка, увагу, що зараз ми пророблюємо те ж саме, але наростаючим підсумком. Тобто, ми поступово зменшимо власні інвестиції. І 4. І це, знову ж таки, буде від'ємна. Так, мінус 37.
42,6. Так, тепер знову ж цю цифру ми переносимо далі і так рухаємося до кінця, поки ми не вийдемо на кінцеву цифру до кінця 5-го року. Так, так, да, віднімаємо. Мінус 37. Так, це дорівнює щас. Хвилиночку. Писати мене ніхто. 37,42. Що там у нас 6? Плюс, так. У нас що там? 636,9, так? 636,9. І, власне, це буде дорівнювати у нас 31,05,7. 31,05,7, але не забувайте, тут мінус. 0,5,7. Я не знаю, чи буде вам видно. Тут, ага. Мінус. З мінусом, так. Він переноситься, так? Трошечки. Так, давайте. Можеш звернути просто. Так, ну тут у нас повинна бути, власне, альбомна сторінка. Ну, так, навірно. Ну, так, лучше змінити. Отже, ви бачите, що спочатку з нульового року в нас було мінус 5 мільярдів 339. Потім ми потихеньку повертаємо плюс 833 мільйони грошового потоку. Це першого року ми очікуємо. Плюс 763,4 це грошовий потік нового року. Плюс 636,9 мільйонів гривень – це грошовий потік третього року. І як бачите, після третього року ми повернули собі, у нас залишилось повернути ще 3 мільярди 742,6 мільйонів гривень. І в четвертий рік ми продовжуємо повертати мінус 530,2. Так, і плюс у нас 530, так? 530,2. І це дорівнює у нас мінус 2,575. Мінус 2,575. І що там у нас? І 5. 5, 6 хочу. Що збільшити? Так, і останній рік ще ми маємо. Мінус, знову ж таки, нашу 25. Тобто ми виходимо на останню цифру за 5 років. 25,75. І 5, і плюс, тому що наш прибуток, 442, що там у нас з хвостиком так видно. А ти от його сажбіло. Ні, не хочу. Я широкий. А, от этот, сначала вот этот потяни. Не поможет. Ладно. Будет 442. Це не принципово. Ми зараз бухгалтерським, ну, трошки займаємося. 233. Знову ж з мінусом. 233, правильно? Це ж мінус у нас залишається. Так, да, так. Так, це все у нас мільйони. Мільйони. І на що ми виходимо? Отже, дивіться, яка склалася в нас ситуація. Це дуже цікава ситуація, враховуючи, що все-таки цифри більш-менш, вони якби адекватні. Ще раз скажемо, що ми доходи трошки зробили за прогнозом оптимістичним, да, враховуючи, що вони ще надають в оренду різні приміщення і так далі, і ми враховуємо, що все-таки буде пасажиропотік збільшений. І от дивіться, яка цікава в нас склалася ситуація, ми з вами зробили колосальні розрахунки, і ми побачили, що насправді, дивіться, якщо аеропорт вклав 5,3 мільярди гривень в модернізацію, то на кінець 5-го року свого функціонування йому ще залишиться повернути 2 мільйони 133 мільйони гривень на кінець 5-го року. Який висновок ми маємо з вами зробити? Тобто питання наступне, я хотіла б зараз вам його задати, це питання. От ви побачили реальну ситуацію, реальний кейс. Ось аеропорт, ось він модернізований. І у мене питання наступне. Скажіть, будь ласка, враховуючи такі цифри, до речі, я вам все скину сьогодні, всі ці розрахунки, всі етапи, ми готові відповісти на ваші будь-які питання, дуже добре, якщо ви розберетесь в цьому і навчитесь, бо це навіть, розумієте, це такий алгоритм прийняття рішень будь-якого проєкту, навіть життєвого, який потребує ваших інвестицій, так ви маєте оцінювати доцільність свого вкладення.
І от дивіться, до вас зараз питання наступне. Все-таки давайте з вами визначимося. Аеропорт, от Харківський, наприклад, він все-таки більше переслідує мету соціального ефекту, або все-таки ми можемо говорити тут про економічний ефект, але він, можливо, ще не наступив. От ваша, будь ласка, думка дуже цікава. Втомилися, напевно, ні? Отже, як ви гадаєте, тут більш соціальний ефект, або ми все-таки можемо дістатися і економічного ефекту? Які у вас є ідеї? Ну, будь-які ідеї, скажіть, будь ласка, я що вам пишу? Так. Так, є одна думка, що це більше це таке соціальний, да, ефект. А скажіть мені, будь ласка, добре, погоджуємося з вами, що це більше соціальний ефект, бачите, такого інфраструктурного. У кого ще які є думки щодо ефекту, вашої думки, який же тут все-таки має бути ефект? А чи ми можемо все-таки дістатися рівня не тільки соціального ефекту, а й, наприклад, все-таки економічного ефекту? Чи можемо ми все-таки, дивіться, не просто отримати мінус 2 мільйона 575, а чи можемо ми колись навіть плюс отримати, да, в цьому проєкті? І що для цього потрібно, на ваш погляд? Не бійтеся висловлювати думку, це ж ваша думка, це все добре. Угу. Не так багато людей, які користуються авіапослугами. Ну так, в силу різних причин. Згодна. Угу. Тобто треба щось дійсно робити таку серйозну компанію рекламну і маркетингову, наприклад, тому ж аеропорту, для того, щоб залучати більшу кількість людей, щоб вони користувалися послугами і розуміли, що це не так вже й дорого. Да? Так, і ціна на білет в різні, дійсно в різні напрями досить високою є для нас, більшості населення, я з вами погоджуюсь. Так, а скажіть мені, будь ласка, от хтось висловіть думку, що нам потрібно для того, щоб досягнути все-таки економічного ефекту, от навіть в цьому проєкті? Він може бути взагалі досягнутий коли-небудь? Як ви гадаєте? Ну, враховуючи наші розрахунки, звичайно. Дивіться, от ми з вами побачили, що на кінець 5-го року ми маємо з вами поки ще не повернутих 2 мільярди, 2,5 мільярди, да? Фактично половина від того, що ми вклали. Але колись ми можемо розраховувати на віддачу? Одразу, дивіться, я хочу відповісти на коментар, дуже мені подобається все-таки, коли йде дискусія, от треба підвищити дохід як мінімум самого аеропорту. Ви абсолютно точно праві, але от дивіться, одразу хочу вас сказати, от зменшити ціну на білети буде неможливе. І дивіться, в чому справа. Аеропорт взагалі нічого не має з вартості білетів. Ми аеропорт, він отримує доходи абсолютно інші, як ми з вами говорили, з обслуговування тих авіакомпаній, які саме займаються продажем білетів і авіапослугами. Бо аеропорт сам по собі авіапослуги не надає. Він тільки надає базу, інфраструктуру для того, щоб приходили сюди різні компанії і надавали авіаперевезення. Тому аеропорт, щоб збільшити свій доход, може тільки залучати цікаві компанії, які будуть краще працювати з пасажирами, їх залучати, да, і надавати їм гарні пропозиції. Тобто все, що може зробити аеропорт, це збільшити
потік, да? Так, це дуже ж цікаво, насправді, це ж добре, що коли ми з вами розбираємося в таких нюансах, і ми з вами точно не можемо знати все, да? Навіть ці нюанси, але точно впевнена, що коли ви будете надалі користуватися авіапослугами, то ви вже будете робити це з посмішкою, і кожен раз згадувати оці розрахунки і наші дискусії щодо функціонування такого аеропорту. Тому аеропорт, дивіться, ну звісно, я тоді все-таки скажу, да, ви трошки ж немножко стесняєтесь, наверное, предлагати свої ідеї. Все-таки дивіться, ну звісно, ми економічного ефекту досягнути можемо, але дивіться, який ми маємо з вами зробити основний висновок. Інфраструктурний проєкт не може окупитися за 5 років. Ви бачите, якщо це великий проєкт, якщо він більш соціально орієнтований, то 5 років, ну насправді не достатньо для того, щоб окупити один проєкт. Єдине, що я хочу вам сказати щодо конкретно цього аеропорту, цього проєкту, чому він все-таки вже окупився і давним-давно. Тому що добре, коли інфраструктурні проєкти відкривають під якусь подію. Хто мені нагадає, яку подія відбулася, коли відкрився цей аеропорт? Під яку подію він відкрився? Тобто це ж теж було не просто так. А ну-ка, хто згадає, яка в нас подія відбулася того року, коли відкрився аеропорт? Що, ніхто не пам'ятає, яка була подія? Олександр, ви точно пам'ятаєте? Скажіть нам, яка була подія в 2012 році? Під що відкривався аеропорт? Добре, Євро, чомусь ви сьогодні не озвучуєте? Ну добре, пишете, ну це теж добре. Євро-2012, абсолютно точно, дякуємо вас за вашу активність. Дивіться, насправді, саме аеропорт окупився саме завдяки цій події. Якщо у вас буде час, ви подивіться, будь ласка, пасажиропотік, який відбувся протягом того року. І дивіться, ви зараз вже розумієте, що 1,5 мільйона на рік не зовсім достатньо, бачите? Щоб окупити за 5 років такий проект. Отже, скільки потрібно було людей, да, щоб пасажиру, який здійснити пасажиропотік, для того, щоб все-таки такий проект окупити. Він окупився саме завдяки такій події. Тому інфраструктурні проекти добре, коли вони з'являються під якусь подію. І, як правило, особливо в країн, які розвиваються, саме якісь масштабні дійсно проєкт, події, вони є поштовхом до створення отаких чудових проєктів. Ну, на сьогодні ми з вами завершуємо. Ми вам дуже дякуємо за вашу активність. Ми абсолютно точно розуміємо, що це фінанси, це складно. І, на жаль, сьогодні дуже багато людей випало через заліти і так далі, і так далі. Тому, дивіться, у вас в Телеграм ми вам скинемо оцей документ, і я ще раз, мабуть, запишу для вас, або ми виріжемо оце відео, яке сьогодні ми таку інструкцію вам надавали, і цей кусочок відео кинемо вам у Телеграм, тому що, ну, воно, в принципі, буде корисним, якщо ви розберетесь в цьому. І якщо у вас будуть питання, то, будь ласка, ви можете дзвонити, писати в будь-який час, запитуйте, яким чином ми тут що порахували, да? Яким чином ми тут отримали такі цифри, але, в принципі, це така, якби, база для того, щоб зрозуміти, що будь-який проєкт не тільки враховує соціальний ефект, але й обов'язково економічний ефект у вигляді прибутку, як ми вже з вами проговорили. Тому на сьогодні ми з вами завершуємо, всі матеріали ми вам надаємо, звісно, як завжди, чекаємо вас наступний раз. Скажіть, будь ласка, вже наступного разу в нас буде 27 число, і наступний раз ми з вами генеруємо в групах ваші ідеї.
Що, яке у вас дуже таке складне завдання? Завдання буде наступне. Ви пам'ятаєте, що ми вже працювали з вами як з командами, і дуже добре, якщо б нас наступний раз ви б змогли подумати, з ким би вам було б комфортно працювати. Ви вже працювали в якихось командах. І спробуйте, будь ласка, сформувати команди. Якщо ні, то ми це знов таки зробимо вже на самому занятті. І одразу, як тільки ми визначимося з вами з командами, ми говорили, що це добре, якщо 3 людини буде в команді. Ми з вами наступний раз генеруємо вашу ідею і десь зупиняємось на ідеї. Вам потрібно за тиждень продумати ідею такого інфраструктурного проєкту, який ми підготуємо до, в принципі, ну, далі ми вам розкажемо, як коротенько підготувати обґрунтування, презентацію такого проєкту. Тобто основне ваше завдання, будь ласка, віднайдіть якусь ідею, гарну ідею інфраструктурного проєкту, який дозволить інтегрувати Україну в європейський простір, саме інфраструктурний простір, який дуже добре розвивається на сьогодні, ну, на наш погляд. Ми вам дякуємо. Якщо є питання, будь ласка, задавайте. Немає ні в кого питань, так? Або в чаті, да, зараз подивимось. Немає питань, наскільки я зрозуміла. Отже, якщо питань немає... Цього не краще, тоді вам дякуємо. Всього гарного настрою і гарних вихідних. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення. До побачення.